Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Ну а сьогодні розкажу, що я роблю з допомогою мотоблока на клубніки. Значить, ну ось клубніка має такі властивості заростати. І якщо ми посадили її в рядочки, то через 2 роки цих рядочків точно вже не буде. Все заросте сплошно. Ну от зараз можна побачити, що деякі рядочки є. Дуже схожі на рядочки. Це я в минулому році обробляв мотоблоком і прямо нарізав такі рядки. Хочу сказати, що треба її різати обов'язково, тому що толку з того, що її не різати, нічого не буде. А так, рядочки є, красиво все. Як бачите, вона трошки грязна. Це в останній рік. Тут все одно, хоч і останній рік, може якось клубнички поїмо. Клубнички на продаж не вистачає, ну самому наїдатися з головою. Значить, ріжу я за допомогою фрези. Ось ці рядочки. Значить, треба зняти ножі з внутрішньої. Оці ось ножі зняти. Оці ножі оставити. Ці ножі оставити. Ці ножі оставити і зняти ножі з крайнього. Тобто трошки, звісно, марудно, але результат мене радує завжди. Така штука виходить, дивіться, красота. Прям що називається, рядочки, ідеальні міжряддя, оброблене. Ну, це, звісно, таке можна тільки на клубніки, тому що висота рослини невелика. В цьому році я обробляю вже пізно, вже викинуло на бутончики. Ну, підіє, чим раніше, тим краще, або взагалі на осінь обробляти. Ну, так виходило в цьому году. Ага, значить, ну, клика, звісно, треба знімати з фрези. Обов'язково. Він у мене знятий практично постійно. Коли важку землю обробляю, там цілину там, чи дуже тверду землю, тоді клика цепляю. А так, якщо земля не сильно тверда, то можна без клика працювати. Ну ось така штука. Красота. Все, до побачення, до нових зустрічей.